Вітаю вас у вікнах середи. Остання і генеральна репетиція. Півдня на Хрещатику. Дим, гамір і витріщаки. Там відбувається останній вишкіл перед Днем Незалежності. То яким буде парад післязавтра? Уже знає наш кореспондент Борис Сачалков. Він наживо з нами. Вітаю, Борисе. То як пройшла репетиція і що побачить Україна 24 серпня? Відкривай завісу. Добрий вечір, Таню. Я вже не вперше фільмую паради до Дня Незалежності. І щоразу найбільше вражає, звичайно, що прохід важкої саме техніки на цьогорічному параді. Нехай вже пробачають мене танкісти і артилеристи. Родзинкою всієї програми стане саме авіація. Навряд чи камера зможе передати ті відчуття, коли над тобою пролітають винищувачі. Уже багато років авіація не брала участі в параді, і от цього року, можна сказати, нарешті. Їхала і важка техніка, серед неї і новітні, суто українські розробки. Це і артилерійська установка «Богдана», і величезний контрбатарейний радар. Він визначає місце розташування ворожої артилерії. Щоправда, техніка доїхала не вся. На під'їзді до середмістя заглух танк. На жаль, ми зараз втратили зв'язок з Борисом Сачалком. Ми повернемося до цієї теми трохи пізніше. Тристороння контактна група з урегулювання ситуації на Донбасі домовилася про чергову дату оголошення тиші. Цього разу перемир'я пов'язують із початком навчального року і планують його від опівночі 29 серпня. Щодо попереднього хлібного затища, його бойовики і далі ігнорують. Минулої доби знову гула потужна заборонена зброя. Найманці гатили у бік українських позицій з БМП та великокаліберних мінометів. Загалом учора стріляли по наших захисниках 24 рази. Переважна більшість провокацій припала на Донецьку ділянку фронту. Найактивніше ворог поводився в околицях Гнутового, накривав оборонців мінами 120-го калібру та набоями з БМП. Падали 120-ті міни і на Луганській ділянці поблизу селища Залізне. Внаслідок боїв двоє українських захисників зазнали поранень. І водночас, як повідомляє наша розвідка, вчора двох окупантів було знищено і одного поранено. Уже й сьогодні до 18-ї години бойовики встигли здійснити 11 обстрілів, переважно з гранатометів та стрілецької зброї. Мир в Україні залежить виключно від Росії, це заявив президент України, відкриваючи міжнародний форум «Там, де ми, там Україна». У ньому беруть участь понад 120 ветеранських і волонтерських організацій. Ключ від миру знаходиться не в Києві, не в Вашингтоні і не в Брюсселі. Ключ від миру знаходиться в Кремлі. І якщо хтось буде нав'язувати нам російські кабальні умови, я хочу наголосити, що не лише для президента, а для всієї української нації цей шлях категорично неприйнятний. Президент підкреслив, гарантом українського суверенітету залишаються Збройні Сили України. Зараз кордони нашої держави боронять 344 тисячі військовослужбовців і ще 160 тисяч учасників бойових дій в оперативному резерві першої черги. Якби в 2014 році ми мали таку ступінь бойової готовності, як сьогодні, точно стверджую, все було б інакше. По-перше, ми б не зазнали таких втрат. По-друге, я переконаний, що ми б не залишилися поки що без Криму. Сполучені Штати вимагають від Москви звільнити Олега Сенцова. Він голодує у російській в'язниці вже 101 день. У Вашингтоні сподіваються, що влада Росії відпустить його і не дозволить статися трагедії, яка змусить США притягти винних до відповідальності і за можливу загибель політв'язня. Ми занепокоєні ймовірністю того, що ще одна невинна людина гине в російській в'язниці. 14 травня Сенцов почав голодування і не збирається його припиняти. Виступаючи проти незаконного ув'язнення понад 60 українських політичних бранців у Росії, він вимагає їхнього звільнення. Ми долучаємося до його заклику. Настав час усім цим в'язням, зокрема й Сенцову, повернутися додому.
Учора у сотий день голодування Олега Сенцова в Україні та світі пройшли численні акції на його підтримку. Відбулися вони і в Росії. У Москві на мітинг зібралися заледве 30 людей. Вони прийшли з плакатами, вимагаючи негайно звільнити українського бранця. 10 найактивніших мітингарів схопила поліція. У Санкт-Петербурзі протест минув без затримань. На Невському проспекті активісти збирали підписи під петицією про обмін полоненими. Її передадуть урядом Росії та України. Трампів чорний день. Колишній юрист американського президента Майкл Коен на суді визнав, перед виборами платив гроші порноакторці і моделі плейбоя за мовчанку про стосунки із його клієнтом. А отже, скандал навколо президента Трампа набрав нових обертів. І це ще не все. Сьогодні ексочільника його передвиборного штабу Пола Манафорта суд присяжних визнав винним у фінансових злочинах. Ольга Кучер більше про Трампові оборудки. Це мав би бути звичайний день для Трампа, повний безкінечних записів у Твіттері і розмірковань про Росію. Але цей вівторок, схоже, може стати чорним для нього. Американські журналісти переконані, сьогодні президентство Трампа опинилося на лезі ножа. Новий гучний поворот у судових справах щодо одразу двох людей із його найближчого оточення. Юрист Майкл Коен, який 10 років розгрібав брудні справи Трампа, визнав у суді свою провину. А Пола Манафорта, колишнього очільника передвиборчої кампанії Трампа і знаного любителя курток зі шкіри страуса, визнав винним суд присяжних. Перший удар по президентові США прилетів саме від ось цього імпозантного чоловіка у чорному костюмі і золотій краватці. Майкл Коен, екс-адвокат Трампа, уклав угоду зі слідством, визнав себе винним за 8 пунктами звинувачення та заявив, порушив закон, бо Трамп сказав, він фактично назвав президента США співучасником злочину. Пан Коен, зокрема, працював над тим, аби заплатити двом жінкам за мовчання, які мали інформацію, що, на його думку, могли завдати шкоди президентській передвиборчій компанії і самому кандидату. Ці дві жінки, імена яких прокурор таємничо не називає, насправді відомі всьому світові. Це модель плейбоя Карен МакДугал і порноакторка Стормі Деніелс. Обом Майкл Коен заплатив, аби тримали рота на замку про інтимні стосунки з кандидатом у президенти 130 і 150 тисяч доларів відповідно. Та ще й гроші взяв не приватні Трампові, а й з внесків до виборчої кампанії, ніби більше не було де взяти. Звинувачення особливо серйозні, якщо вони стосуються адвоката, покликом якого є бути чесним захисником і бути справедливим та дотримуватися закону. Пан Коен все ігнорував і вважав себе вище закону, і за це він платить дуже серйозну ціну. Поки що ж Коен заплатив тільки півмільйона доларів застави, аби піти додому до 12 грудня, коли суд оголосить свій остаточний вердикт. Але вдома він навряд чи розслабиться, адже крім темних справ із коханками боса, його також звинувачують у фінансових махінаціях із сімейним бізнесом на 20 мільйонів доларів. Та якщо у справі Коена ще лишається хоч якась інтрига, то от справа Манафорта, схоже, близька до розв'язки. Сьогодні колишнього очільника передвиборчого штабу Трампа і політтехнолога Януковича суд присяжних визнав винним за 8 пунктами обвинувачення. Над цим рішенням присяжні мучилися 4 дні. Журналісти в очікуванні буквально поселилися під будівлею суду. Серед них і Олександр Яневський з «Голосу Америки» каже, такого вердикту Манафорт, схоже, не очікував. Можна сказати, що обличчя його дружини Пола Манафорта і його адвокатів, воно було таке, вони не очікували. Бо тут є думка, що нібито очікували, що Пол Манафорт вийде з зали присяжних абсолютно вільною людиною. Головні звинувачення щодо Манафорта сьогодні – фінансові, переважно ухиляння від сплати податків. Ви, мабуть, чули, що присяжні оголосили вердикт, але тільки за 8 з 18 пунктів обвинувачення. Щодо решти 10, вони не досягли згоди. Пан Манафорт розчарований тим, що не вдалося зняти усі обвинувачення. І ще пак розчарований, якщо суддя підтримає присяжних, 69-річний Манафорт сяде на 80 років. Але і це ще не все. Є ж інші справи. Уже у вересні у Вашингтоні розпочнуться слухання щодо лобійської діяльності Манафорта. Американська прокуратура назбирала цілу купу документів, що підтверджують дуже міцний зв'язок Манафорта з Україною. Політтехнолог, на думку слідства, працюючи на Партію регіонів, не зареєструвався як іноземний агент. Через офшори йому прислали майже 60 мільйонів доларів. Скільки разів Пол Манафорт перебував в Україні? Як часто він туди їздив? Це можна зробити висновок з тих знімків його двох паспортів, які надала прокуратура. Сумніватися
у справжності цих документів немає абсолютно ніяких підстав, адже це американська система правосуддя, і тут це базується на конкретних доказах. Сам Дональд Трамп від екс-очільника свого передвиборчого штабу відхрещується передбачувано. І якими б не були аргументи прокуратури, сюди теж приплітає Росію. Мене це не стосується, але я відчуваю величезний жаль через всю цю ситуацію. Адже це починалося як пошук змови з Росією, а насправді немає жодного стосунку до справи. Це полювання на відьом, і це ганьба. Ганьбою все може скінчитися і для самого Трампа. Адже якщо судді в обох справах стануть на бік обвинувачення, то Манафорт із Коеном не лише занапастять своє майбутнє, а й потягне за собою чинного президента Сполучених Штатів Америки. Адже це вперше за півстоліття американського очільника можуть звинуватити у кримінальних злочинах. Також сьогодні у США набули чинності ще одні санкції проти Росії за отруєння у Великій Британії колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля. Представники організації заборони хімічної зброї довели саме російське походження хімічної отрути. Сполучені Штати, підтримуючи Британію, заборонили експорт у Росію електронних компонентів для авіабудування та газових турбін для електростанцій. Пакет Скрипаль за 3 місяці можуть посилити, якщо за цей час Росія не надасть гарантій, що більше ніколи не використає хімічну зброю. Вашингтон має намір зменшити дипломатичні контакти, скоротити до мінімуму торгівлю та заборонити російським авіалініям літати до США. Але й цим американський уряд не обмежиться. В Конгресі готують іще 2 пакети санкцій. Один за те, що Росія підтримує Північну Корею, а другий – за втручання в американські вибори. Цього тижня спостерігається надзвичайний тиск на Росію з боку США. Одразу 3 слухання відбуваються у Сполучених Штатах щодо запровадження санкцій проти Москви за різними епізодами. Один із них – це допомога КНДР в униканні ембарго, накладеного ООН. Були зафіксовані російські кораблі, які постачають у Північну Корею заборонену продукцію, а звідти вивозять товари на реалізацію. Якщо провину російського уряду в ухилянні від ембарго до ведуть, тоді на Москву чекатимуть нові санкції. Найпотужніший пакет санкцій – за втручання у вибори. Якщо Конгрес в листопаді його все-таки ухвалить, на Росію очікує фінансовий колапс. Російським банкам заборонять будь-які операції з доларами. Російська нафтогазова промисловість залишиться без технологій, а російський держборг стрімко зросте, бо американці масово виведуть свої капітали. Всі попередні санкції проти Росії США ухвалювали через анексію Криму та конфлікт на Донбасі. Повертаємося на Хрещатик. Там наживо працює наш Борис Сачалко. Він бачив генеральну репетицію параду. Борисе, ще раз вітаю. Ти встиг розповісти про літаки, про танки. А яке враження вони справили на глядачів? Так, Таня, насправді генеральна репетиція параду викликала неабиякий інтерес у жителів міста. Сюди, у середмістя Києва, прийшло добрих кілька тисяч містян. Фактично, всі підходи до вулиці Хрещатик були заповнені охочими подивитися на військових і на військову техніку. І що цікаво, було надзвичайно багато дітей. Що це таке, ти знаєш? Ні. Це самохідні артилерійські установки. Тобі подобається військова техніка? Ага. Так? Да? Приїхав сюди спеціально? Кому будете показувати? Ребенку і жені. А як ви думаєте, потрібен парад на Хрещатику? Звичайно. Звичайно потрібен. А що ви дитині будете розповідати? Оце бойова, оце БТР, наприклад. Це наші захисники. Серед тих, хто маршує, було багато людей, які побували на фронті. Ось, наприклад, ця гармата із цими військовими на початку війни знищувала терористів. Але останні 3 роки розрахунок гармати бере участь у параді. Кажуть, він для військових надважливий. З кожним роком українці все більше ставляться серйозніше до того параду. Я думаю, потрібен парад, щоб люди побачили, яка в нас армія. Є і ті, хто крокує вперше. Кажуть, потрапити до списку обраних або йти головною площею міста у День Незалежності надзвичайно складно, але надзвичайно захопливо. Для мене це дуже велика честь. Мені дуже понравилось. 1,5 місяця не забуваємо. Звичайно, у мене друзі будуть на параді, будуть дивитися, як я буду їхати. Заздрять вам? Ні. Не заздрять? У мене хороші друзі. Перед репетицією до військових заїхав Порошенко. Його візит тривав недовго. Президент сфотографувався з вояками, сказав, що для нього це велика честь і запросив до параду усіх українців. Слава Україні!
Україні! Власне, генеральна репетиція тривала годину. Цьогоріч у параді на День Незалежності поруч із українськими військовиками крокують вояки з 18 країн. Приїхали, до речі, не з порожніми руками. Військовослужбовці Великобританії, теж десантники, так само приїхали до нас, в Україну, тобто відсвяткувати День Незалежності, так само подарували, як в них традиція, передавати свої певні відзнаки, певні знаки їхнього десантного зразка. Ви їм щось подарували? Ми так само подарували десанти наші шеврони і десанти наші емблеми. Воно має бути друг друга підтримувати, підтримувати традиції як десанті, так і традиції міжнаціональні. Ваші військові виглядають вражаючо професійно. Вони показали прекрасний парад. Вони, знаєте, не просто крокують в крок, а й роблять це незвично експресивно. Якихось заключних слів після параду українські урядники не говорили. Можливо, це тому, що все минуло добре. Важлива деталь – планували дві репетиції, але у військових все вийшло з першого разу. Їх вирішили уже не ганяти хрещатиком і відпустити по частинах. І на тому у мене вся інформація з генеральної репетиції параду. Таню? Дякую, Борисе. Чекаємо параду 24 серпня. Це Борис Сичалко, який спостерігав за генеральною репетицією параду. Етер, катедра, індик та інший проєкт. Якщо ви нічого не зрозуміли, то це означає, що досі не чули про нові зміни до українського правопису. Сьогодні їхній проєкт представили до публічного обговорення. Востаннє правопис переглядали ще на початку 90-х. Нинішній проєкт сягнув 200 сторінок. Наталка Сичалко, більше про це. Індик чи індик? Як мені навчити свого 5-річного сина правильно писати це слово, приміром, готуючись до школи? Я поки що не знаю. Це все буде залежати від того, бути чи не бути новій редакції українського правопису. І її презентація буде сьогодні тут, в Міністерстві освіти і науки. На цю тему в мережі останній місяць вирують активні дискусії. Намагалася перечитати весь перелік змін. Мене не вистачило. Очі залили кроваві сльози, особливо згадуючи безсонні ночі, проведені за вивченням тих правил. У пропонованому таки більше врахована українська мовна традиція, яку свого часу совєти знівелювали, уподібнюючи штучно нашу мову до їхньої. Моя бабуся покійна говорила «соли», а не «солі». Інколи декотрим індикам потрібно взяти паузу і повернутися в фавну. А ще енеєм там покритися та інших індиків із собою заберіть. Користі більше буде. Фух, аж задихалася з цим новим правописом. Зміни, про які гуде інтернет, сьогодні офіційно презентує віце-міністр освіти і директор Інституту мовознавства. Кажуть, так, відмінності у правописі будуть, але більшість із них – це ще один офіційний варіант більш звичних слів. Не буде помилкою писати індик і писати індик. Далі, аудиторія чи аудиторія? І так, і так. Кафедра чи катедра? І так, і так. Важлива риса цього правопису, що для побуту розширено межі дозволеного і невелика кількість абсолютних приписів. Що є абсолютним приписом? Це слово «проєкт». Тому що це єдине слово, яке в українській мові із слів, які мають латинський корінь «єкт», писалося через «е». Комісія, яка розробляла ці зміни, працює ще з 2015 року. Кажуть, багато сперечалися між собою, які питомі норми української мови запровадити. І зійшлися на найпростіших варіантах, бо хотіли, щоб мова насамперед об'єднала. Ми не прагнули робити революції. Ми прагнули зробити правопис, який буде прийнято всіма, який буде зручний, який буде легко імплементовуватися в освітній процес. Дізнатися, чи цікаві людям правописні новинки, ідемо питати поза стінами МОНу. Пропонують тепер уже офіційно ефір або етер. Ефір або що? Етер. Етер? Ну, дуже, дуже цікаво, але мені здається, з цим потрібно громадськість дуже активно ознайомлювати. Що, етер – це маячня якась. Ну, як це можна? Ну, ніхто ж так не каже. А кафедра і катедра? Слушай, це, ну, це такі розмови. Це дякую. Скажімо так, в мене суржик такий, що мені що так, що так. Краще я вже його не буду знати. Мовознавець Олександр Авраменко хоче не в комісії нового правопису, але хоче заспокоїти українців. Зміни насправді не радикальні і їх небагато. Це такі, знаєте, своєрідні вкраплення. І чим вони викликані? Передусім, українська мова милозвучна. Тобто в ній є певні закони. І, скажімо, збіг двох голосних
не властивий українській мові. Новий правопис пропонує і писати, і вимовляти так, як це було до 1928 року. Фавна, а не фауна, наприклад, так? Або, наприклад, лавреат, павза. Мовознавець погоджується, українцям, звісно, спочатку різатимуть слух нові варіації, але насправді це повернення до традицій. Коли я був маленький, я від своєї бабусі, коли мене привозили в село на канікули, чув, як вона казала «індик», інший. І мене дивувало, в школі мене навчають, що слів з літери «е» немає, не буває в мові, так? А моя бабуся так вимовляє. Зараз напрацьована нова редакція правопису на громадському обговоренні на сайті міністерства. Триватиме воно до 15 вересня, а далі остаточний варіант передадуть на основне затвердження – в Кабмін. Наталка Сичалко, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ. Наскільки мовні зміни визріли та чи готові до них українці? Сьогодні ми запитуємо у вас, наші глядачі. Тема голосування у телепорталі звучить так. Чи доцільна зміна правопису? Так, я за індика в етері. Ні, і так мови не знають. Байдуже, я говорю по-русски. У другій половині випуску ми підіб'ємо підсумки вашого голосування. Воно безкоштовне, тож завантажуйте мобільний додаток «Телепортал» і заходьте у розділ «Вікна». Ваша думка важлива для нас. Закриття справи. В Херсоні звільнили з-під варти Миколу Новикова, якого підозрювали у нападі на активістку Катерину Гандзюк. Сьогодні у суді мали розглянути апеляцію на обраний йому запобіжний захід і допитати свідків, що наполягали на алібі Новикова. Утім, ще до початку слухання чоловіка відпустили додому. Прокуратура повідомила, затриманий зізнався, що був поряд місця злочину, але довів свою непричетність. Мені не вірить в цьому. Да, давайте. Думав, все. Нагадаю, затримали Миколу Новикова 3 серпня, бо схожий на людину, що облила сірчаною кислотою працівницю міськради Катерину Гандзюк. Після нападу з хімічними опіками 30% тіла жінка потрапила до реанімації. Вона досі в тяжкому стані під наглядом лікарів та правоохоронців. Окрім Новикова, за співучасть у злочині затримали ще 5 чоловіків. Двом із них учора обрали запобіжні заходи, 60 діб арешту без права внесення застави. Ще одному сьогодні суд ухвалив домашній арешт. І вже надвечір стало відомо, 4 з 5 підозрюваних зізнались у скоєнні злочину. Цю інформацію нам підтвердив речник поліції Ярослав Тракало. За його словами, чоловіки розповіли, їм запропонували скоїти напад на Гандзюк за грошову винагороду. А пропозицію цю зробив 5 затриманий, який був їхнім командиром під час військової служби. Відсьогодні у кожному місті мають з'явитися посилені екіпажі патрульної поліції, так звані бронегрупи. На відміну від звичайних, вони матимуть автоматичну зброю та бронежилети 4-го рівня, міцнішого класу. Про це нині у Харкові розповів заступник начальника Нацполіції Олександр Фацевич. Він приїхав на прощання з патрульним Дмитром Кирієнком, який загинув під час стрілянини у Харківській мерії. У ніч проти понеділка 47-річний харків'янин, що був добряче на підпитку, спочатку розстріляв власну дружину, а потім вирушив до середмістя, де скоїв напад на міськраду. Охоронця поранив, а Дмитра Кирієнка, що приїхав у складі екіпажу, на виклик убив. На патрульному був бронежилет, але другого класу, і куля влучила у незахищену зону. Дії наряду на місці події комісія вивчить і зробить відповідні висновки. Але попередні дії були наряду згідно всіх інструкцій. І перше за все, що вони зробили, це обмежили доступ громадян до місця події. Не було часу приймати інші рішення чи викликати спецпідрозділи. Загиблому Дмитрові було 29 років. У лавах патрульної поліції він від самого початку сам із Донеччини. Там працював рятувальником. Потім вступив до університету внутрішніх справ і отримував уже 3-ю вищу освіту. Якщо я скажу, що це була добра людина, то нічого не скажу. І ця ситуація, яка з ним трапилась, це дійсно результат, можливо, його якогось безстрашия, можливо, якоїсь її впевненості. Він нікого не боявся. Аби попрощатися з Дмитром, колеги з трояндами шикувалися в довжелезну чергу. Для харківської патрульної поліції це перша втрата.
сразу было видно, что этот человек пришел что-то изменить. Он верил в эту реформу, наверное, до последней секунды своей жизни. Это мой коллега, несмотря на то, что я еще будущий полицейский. Шоковое состояние. Очень тяжело. Тяжело собраться с что-то, с мыслями. Тяжело работать. У Дмитра лишилася молода дружина та донечка, якій ще не виповнилося 2 років. У Нацполіції вже заявили, родина отримає компенсацію. 1 300 000 гривень. І ще 100 000 пообіцяв харківський мер. Вікна знову в ефірі, і ми готові оголосити підсумки вашого голосування у телепорталі. Тема нині – мовні новації. Нагадаю, сьогодні автори представили проект змін до українського правопису, а тому питання звучало так. Чи доцільна зміна правопису? Так, я за індика, ветерій – 17%. Ні, і так мови не знають – 74%. Байдуже, я говорю по-русски – 9%. Отже, понад 70% людей сказали «ні» змінам правопису. Ось про що писали на форумі. Таке враження, що нема чого робити. Мені через 2 роки ЗНО здавати. Остановітесь. Це навіть не мова буде, а якийсь сільський суржик. Або і так мови не знаємо, то тепер ще більше плутанини буде. Отже, людей насамперед лякає ЗНО, плутанина і несолов'їність зміненої мови. Хочу також зазначити, ці корективи ще й мають стати паралельною формою до усталеної норми. А отже, особисто мені це більше скидається на загравання, а не чітке запровадження змін. Нагадаю, щодня «Вікна» проводять нове опитування. Завантажте мобільний додаток «Телепортал» і беріть участь в актуальних дискусіях. А ми йдемо далі. Вона закінчила факультет філософії Києво-Могилянської академії, але покинула престижну роботу у столиці і з родиною гайнула у маленьке село на Полтавщині. У продовженні спецпроекту Ірина Заславець «Земля близько. Історія Оксани Олійник». Як із появою сучасних і просунутих людей та ідей, село змінюється на очах. Третя серія проекту. Коли я поступила в Могилянку на філософію, батько казав, а ти ж будеш як отець Сковорода, босий із торбою. Оксані Олійник, 33, випускниця Могилянки, координаторка фестивалів. Для щастя і успішного життя корінна киянка має все, навіть квартиру, про яку мріє, чи не половина її студентських провінційних друзів. Я розумію мрію придбати квартиру в Києві, тому що в мене є квартира в Києві. Тут спершу живе сама, потім з чоловіком та відчуває щастя в цих гляній шпаківні, їй не миле. Ці стіни, які нас розділяють рівно настільки, щоб не спілкуватися, і поєднують рівно настільки, щоб ненавидіти один одного. І така філософія міста для філософа Оксани з появою дітей стає рушійною силою. Вона збирає речі, здає квартиру і їде в Христанівку – маленьке село на Полтавщині, де люду живе менше, ніж у її домі, аби як Сковорода нарешті ходити босоніж. Тепер починається кожен їхній ранок. Чоловік Орест, колись корінний львів'янин, порає поросят. Спать. Оксана Кіз. Сніжка. І якщо 7-річному сину Енеєві, аби з хлопцями погуляти, то менший Улас, помічник у всьому. Батьки з того тільки тішаться. Ти подоїш? Ну, подої. Хтось спишається, що в нього дитина в 3 роки знає англійську, чи вміє користуватися гаджетами з народження. А ми то, що в нас дитина вміє доїти в 3 роки. Добуду собі молока, помідора, огірка. Це круто. Думаю, що молоко не приходить з магазину. Тут вони бачать, що тут натиснув, воно не тече, а натиснув там, воно вже тече. Ну, тобто причина і наслідок видимі. А на цьому етапі для їхнього віку це дуже цінно. Оксана з Орестом свідомо ні в чому не обмежують синів. Хочуть, босоніж ходять, хочуть, по деревах лазять. На те воно, кажуть, і дитинство, аби пізнавати світ. Ракета за мною! Ракета! Яйця!
Мені дуже подобається, як діти поводяться в цьому просторі. Тут є місце цій глибокій пригоді. В дитинстві в них достатньо таких серйозних небезпек, які вони долають частково самостійно. Ця свобода коштує в місті дуже дорого. У селі ж, як для киян, копійки. Цей цегляний будинок з усіма вигодами, двором і городом купили за 30 тисяч гривень. Квартиру у Києві здають за 5, тому жартують, за півроку все відбили. Їжу для себе вирощують на власній ділянці і найбільше цінують за міську тишу та природу з її бур'янами, яких, на диво тутешнім селянам, майже не косять. Легко вийти з хати на вулицю, босоніж, і зразу відчути різницю між там лінолеумом і травою. Це якось все назад на місце в голові ставить. Ніби спочатку тут ми приїхали такими закрученими мушлями. І так, що безпечно, не чекай жаки. І потрошечку там носа висунули. Тепер їх уже не спинити. Купили і хату для батьків за 8 тисяч, і двір навпроти за 12. Там саме роблять ремонт. Це буде рай. Тут Оксана збирається приймати туристів, але не просто як у готелі. Це буде центр відновлення і психологічної реабілітації. Для таких, як вона, колись виснажених містом. Сюди будуть приїжджати ті, кому треба трошечки відпочити від міського якогось шуму і перезагрузитися. Основні ж зусилля Оксана з чоловіком вирішили спрямувати на розвиток села. Бо тут хочуть не просто жити, а створити комфортний простір для себе, дітей і односельців. Товари всякого попиту. Повсякденно. Цей колись звичайний для селян магазин родина викупила і тепер пропонує тут незвичні послуги. Це більше соціальний магазин. Поряд із харчами – одяг. Це так званий банк речей. Оксана з Орестом через інтернет познайомих з усього світу збирають уживаний одяг і роздають селянам або задарма, або за копійки, аби лише комірне платити. Тобі подобається? Ну так, а по що ти взагалі в магазин йшла? Та по морозу. Перша зима взагалі все село ходило в суперновеньких речах, таких класних, напевно, ніколи в такому красивому до того не ходили. Поряд стележі під стелю з книгами. Це гордість Оксани. Сільська бібліотека. Відкрила її на грантові гроші від Британської ради. Щоправда, книги попитом користуються здебільшого серед дітей, які на літо приїздять із міст. Місцеві поки читають неохоче. Ну, просто батьки говорять дітям читати соромно. Та на що ти береш, ти все одно не читаєш, а що від книжок голова болить? Ну, нічого, нічого, потрошку міняється. Знову за грантові гроші містянка надрукувала два журнали з історіями місцевих жителів. Взялася фільмувати їхні спомини про колишнє, а ще відновлювати старі фотографії. Нині якраз несе сусідці бабі Галі чергову партію світлин часів її молодості. Доброго здоров'ячка! Доброго дня! Я ж ти нарешті фотографії ці зробила. Ой, Боже, прийшло время. Матір мою причепила. Скажіть, воно гарно вийшло. Ти не говори. Тебе треба кудись відправити, щоб ти робила карточки. Поки що фотовиставка у сільському клубі. Та згодом її перемістять у МІХ – музей історії Христанівки, де бабусі зможуть розказувати туристам про своє минуле. Музей Оксана планує відкрити у приміщенні цієї історичної школи – пам'ятки архітектури. Відновити його мають із районного бюджету, а киянка вже планує, як наповнюватиме простір. Задля розвитку свого маленького села навіть громадську організацію створила «Живе село». Тут буде такий міжнародний освітній центр, тут буде бігати 100 мільйонів дітей, сюди будуть приїжджати якісь мегагури коучинга, там якісь бізнес-стратегії з розвитку цих сільських регіонів, ще чогось. Ну і взагалі це буде такий великий магніт, навколо якого будуть запалюватися інші села. Відколи Оксана з родиною тут оселилися, хати у Христанівці здорожчали щонайменше втричі. Ями на дорогах позасипали, світло провели, а зараз і взагалі дивовижа. Приїхав сміттєвоз. Жінка, звісно, ці зміни зі своєю появою тут не пов'язує. Але хоче вірити, село оживає, а відтак сюди потягнуться і інші містяни, які прагнуть спокою та єднання з природою. Скоро вже почнуть міста і села боротися за людей. Я сподіваюся, що те, що ми тут робимо, воно стане базою для того, щоб люди, коли переїжджають, вибрали швидше це село, ніж інше. Ірина Заславець, Олександр Аліфанов, Роман Крюков та Вадим Коваленко. Програма «Вікна СТБ».
У завтрашній серії, як бізнес-леді перетворилася на екопоселенку. У спецпроєкті «Земля близько» – історія киянки Анастасії Курганської, яка пішла за своєю мрією в село. І наостанок про наших в Америці. Україна вкотре показала свій талант світові. Відомий український хореограф-постановник Костянтин Томільченко зі своїм 3D-номером приголомшив американців. З перших хвилин виступу він із командою підкорив сцену популярного шоу «Америка має талант». Спершу вони отримали 4 так від журі у відбірному турі, а далі з номером під назвою «Втеча» зірвали оплески у прямому ефірі. В танці у 3D головний герой у виконанні Костянтина Томільченка літає перед глядачами і тікає від містичних небезпек. Лише за добу у мережі відео з виступом набрало майже 200 тисяч переглядів та безліч захоплених коментарів до нього. Люди далі кажуть, що це не талант, але вони не праві. Це потребує часу та зусиль, щоб зробити щось дивовижне. Приємно бачити на шоу не лише співи і танці, а й дещо інше. Настільки ж унікальне. Це найбільш приголомшливий виступ вечора. Така точність у рухах і відповідність картинці. Немає причин, через які вони не повинні пройти далі. Номери у 3D Костянтин Томільченко створює не вперше. В Україні він відомий як хореограф кількох шоу на СТБ, як режисер-постановник низки проєктів 3D-мюзиклу «Барон Мюнхгаузен», казкового 3D-шоу «Вартові мрій» та мультижанрового «Дому таємничих пригод». На цьому все. Звершень нам і перемог. До зустрічі завтра.